Ці кадри зафільмували перехожі одесити. На них просто біля 16-ї станції Великого фонтану у кількох сотнях метрів від берегу відбувається викид нечистот у море. Активісти одразу ж поєднали це із горе-забудовниками, які зводять багатоповерхівки просто біля моря. А щоб власники нерухомості скоріше мали змогу заселитись, роблять несанкціоновані врізки каналізації у море. Однак насправді викиди відфільтрованих нечистот відбуваються регулярно, особливо у зимовий сезон. Тож активісти занепокоєні такими темпами, де які види рибин та водоростей можуть повністю зникнути. Що стосується моря, то в Одеському заливі, несмотря на всю нагрузку антропогенну, все-таки в зимний період времени вода достаточно чиста і прозрачна. І, звісно, вибраси вот таких вот фекальних вод, загрязнені биогенными элементами, они сразу видны, потому что мы видим это пятно соответствующего цвета, мы видим, что это чайки. Ба більше, через стихійну забудову та відсутність реконструкції ливневих стоків та каналізаційної системи. Вже незабаром у Одесі може статися справжнє лихо. Мовляв, останні роки в пік туристичного сезону. Чорне море і так перебуває на межі екологічної катастрофи. Одесу накриває сильний сморід, що викликаний цвітінням водоростей. Тож, у разі погіршення ситуації, Одеса дійсно може втратити статус морського курорту. Ні, у нас повноцінної інфраструктури, в першу чергу водної, то есть это водоснабжение, с одной стороны, и водоотведение в разных своих элементах. Когда у нас сейчас практически в воде находятся многоэтажки, это очень опасно для состояния берега, с одной стороны. Но с другой стороны, вот они обустроены, связаны с канализацией, с тем, что система канализации в Одесской построена в 70-х годах. Единый возможный экологично-безопасный способ выкидов у море – лишь после специальной биологической очистки, кажут экологи. Поступают неочищенные стоки через целый ряд механических фильтров для удержания твердой составляющей. Они поступают в водоемы-отстойники, вернее, сначала да, в водоемы-отстойники, в аэротенки, где подается кислород под давлением, аэрируют всю эту смесь, и микроорганизмы, осваивая всю органику, питаясь ею, оседают на дно в виде активного такого іла. Тим часом в Одесі почали реконструкцію старовинного ливневого колектору, який був створений ще у 19 сторіччі. Тож тільки у разі регулярної реконструкції систем водовідведення у одеситів буде змога відпочивати на морському узбережжі безпечно, а Чорне море не перетвориться на сміттєзвалище.